адже не існує учбових закладів, в яких навчають дресуруванню хижих звірів. Будемо старатися, життя, у нас все тільки починається. Думаю, що все вийде, і ми лицом в грязь не упадемо. І не підведемо своїх шефів. В кабінеті директора Володимира Шевченка застати практично неможливо. Він у постійному русі, вирішує безліч адміністративних, фінансових та суто побутових проблем. Особисто несе відповідальність за кожного працівника, від артиста до прибиральниці. Він формує програми Національного цирку України з найкращих номерів. Його багато запрошують за кордон, адже у контексті світового цирку ім'я Володимира Шевченка – це завжди гарантія успіху. Людмила поруч із чоловіком. На посаді головного режисера цирку вона ще й залюбки займається постановками новорічних вистав. Кожного року неповторних «Ой, болить», «Три товстуни», «Буратіно», де найвідоміші казкові сюжети поєднуються із ризикованими цирковими трюками. От за ці роки те, що ми підняли імідж національного цирка вже определенне, тому що за час розпаду Союзгосцирка, раніше при Союзгосцирці у нас було два московські цирки, один ленинградський, один київський і один сочинський. Це вважалися елітними цирками. І сюди потрапити артистам було дуже складно. Дуже складно, тому що відбір йшов професіонально. А потім цей перепад, і все це йшло в былое, розпалося все. А благодаря тому, що ми діло немножко знаємо з Людмилою, нашим головним режисером, і моєю жіною по совместительству. І ми підняли зараз імідж цирка, тому що ми демонструємо такі програми, яким іноді і завідує Москва. Да-да. Вони приїжджають к нам, смотрять, як би це вдалося. Так робимо. На наше запитання, що для Володимира Шевченка найголовніше в житті, він відповів, не замислившись. Любов. Когда-нибудь ми отдохнемо і наверстаємо все, чого ми не успели. Когда-нибудь, потом, а это значит никогда на самом деле. Ударит гонг, за ним труба, зальется, как сирена. И вновь арена, опять арена, и ежедневно, и непременно. И это вечно, и неизменно. Дорога, жизнь, судьба. Вечно и неизменно дорога.